що стратегії передбачено сприяння розвитку мережі закладу освіти обласного підпорядкування, зміцнення їх матеріально-технічної бази і з урахуванням забезпечення формування інклюзивного простору. У частині загально-середньої освіти забезпечення рівного доступу до якісної освіти шляхом організації допрофільного навчання і формування мережі старшої профільної школи. Загальну середню освіту в області надають 603 заклади загальної середньої освіти, 136 472 учнів. Із них 598 закладів комунальної, 3 приватної та 2 державної форми власності. У закладах загальної середньої освіти функціонує 7250 класів. Із набранням закону України про повну загальну середню освіту мережу закладів загальної середньої освіти зміниться відповідно до визначених законів типу закладів: початкова школа, гімназія, ліцей. Особливу увагу при формуванні мережі відведено профільному навчанню розвитку мережі старшої профільної школи. Допрофільна підготовка буде здійснюватися у 8-9 класів. Отже, до 1 вересня 2024 року нам необхідно сформувати мережу ліцеїв в орієнтовній кількості 39 одиниць у складі 28 ліцеїв на базі загальної середньої освіти, 8 буде у містах із населенням більше 50 тисяч осіб, це Полтава 4 ліцеї, Кременчук 3 і Горішні Плани 1, 20 ліцеїв у містах із населенням менше 50 тисяч осіб. Міста, у яких менше 50 тисяч осіб, будуть зобов'язані передати із комунальної форми власності органів місцевого самоврядування в управління обласній раді шляхом зміни їх засновників своїх закладів.